З 9 по 11 жовтня я провів неподалік Ічні, де вночі 9 жовтня на території мого виборчого округу відбулися вибухи та пожежі на 6-му арсеналі Міністерства оборони України. Як ви знаєте, тоді за кілька годин з ймовірної зони ураження було евакуйовано майже 13 тисяч чоловік з 30 населених пунктів та районного центру міста Ічня. Тільки дякувати Богу, ніхто з місцевих жителів не загинув, не постраждав. Шляхом скоординованих зусиль рятувальників, правоохоронців, цивільної адміністрації та волонтерів люди були достатньо оперативно розміщені в 19 евакуаційних пунктах, а також в місті Ніжині та місті Прилуках, забезпечені всім необхідним для відпочинку, для ночівлі, їжею, одягом, ліками. Наша команда безпосередньо брала участь в організації допомоги усім постраждалим, і я, як народний депутат, особисто з перших годин долучився до роботи створеного оперативного штабу з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ми працювали і в зоні відселення, і в місцях евакуації, тому все, що відбувалося навколо Ічні в ті дні, відбувалося безпосередньо на моїх очах. Хочу нагадати, що за останні роки пожежі з важкими наслідками і сотнями мільйонів збитків відбулися на 4 складах боєприпасів – це Сватово, Балаклея, Калинівка і тепер Ічня. Комітет Верховної Ради України з питань нацбезпеки і оборони ще рік тому виїжджав на військовий арсенал до Ічні і обстежував цю територію, підготував приписи щодо незадовільного зберігання боєприпасів на 6-му арсеналі Міноборони. На жаль, як ми бачимо, ніяких висновків не було зроблено, і сьогодні можна констатувати той факт, що у нас існує масове недбальство у зберіганні боєприпасів на військових складах і арсеналах Міністерства оборони України. Більше того, Верховна Рада минулого року проголосувала за виділення 500 мільйонів гривень на ці потреби. Але, як ми бачимо, Генеральний штаб так і не вжив усіх необхідних заходів і використав на сьогодні лише третину коштів – 177 мільйонів гривень станом на 1 жовтня, а відповідні необхідні заходи для посилення охорони складів не були впроваджені. Якщо говорити про вибухи в Ічні, то можна сказати, що ці вибухи знищили велику кількість боєприпасів на мільйони, а може і десятки мільйонів доларів, які сьогодні не виробляються в Україні. І це, звичайно, надзвичайно тяжкий економічний удар по нашій державі. Саме тому я сьогодні, як народний депутат, вимагаю публічного звіту керівника Генерального штабу України, міністра оборони України щодо вибухів в місті Ічні та на інших складах боєприпасів. Я вимагаю провести публічний звіт щодо заходів, запроваджених з метою охорони та безпеки експлуатації військових складів, на яких здійснюється зберігання боєприпасів, провести службове розслідування з метою з'ясування причин та обставин, що стали передумовою для вибухів та пожеж на військовому складі в місті Ічні, та притягти винних осіб до відповідальності. Також я звертаюся до Кабінету міністрів та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана, який був зі мною 9 жовтня зранку безпосередньо на місці події, з проханням оперативно вжити всіх заходів для відшкодування збитків. Сьогодні працює комісія, вже є інформація, що більше 100 будинків є пошкодженими, 4 будинки спалені повністю, пошкоджена школа в СМТ «Дружба» військового містечка, а також 7 будинків в аварійному стані, які не підлягають фактично реставрації. Тому напередодні зимового періоду, звичайно, що ми повинні жити всіх необхідних заходів для того, щоб місцеве населення було житлом і могло нормально існувати на цій території. Хочу звернутися також і до всіх колег, скільки ще нам необхідно таких уроків, як знищення військових складів, щоб зрозуміти, що на війні не може бути легковажності і безвідповідальності. Від того, які висновки ми всі разом зробимо з цієї чергової втрати, буде залежати не тільки спокій і мирне життя наших співгромадян, але і, безумовно, від цього залежатиме наша перемога.